Ці знімки зробила патрульна поліція. Коли приїхала за викликом на лінію 102, зателефонували малолітні діти та розповіли, що у них стався конфлікт із співмешканкою дядька. Співмешканка перебувала у стані алкогольного сп'яніння, поводилася неадекватно. От вона чіплялася до дітей, ображала їх, і от вони викликали поліцію, аби допомогти. На цю жінку патрульні склали протокол за статтею 173, це хуліганство. Але справа в тому, що більше зацікавило, і патрульних вони були дуже здивовані, в яких умовах проживають ці діти. Захаращені мотлохом будинок та двір – умови мало придатні для проживання. Однак до недавнього часу тут мешкали семеро дітей. Найстаршій доньці, кажуть сусіди, 16. Вона навчається і живе у Кам'янському. А шестеро її братів і сестер від 1,5 до 14 років забрали працівники соціальної служби. Їхня матір Ганна на камеру нічого не коментує, тільки погрожує. Що, кіданочка? Не треба! Понятно? Сусіди запевняють, жінка алкоголю не вживає, щоправда, інколи полишає дітей напризволяще і винаймає житло деінде в місті. А ось нездорову тягу до сміття мала завжди. Тягне його до будинку на Мостовій. Нормальний чоловік, нормальний. А оце з ума зійшла і все. Кожен день сидить у тім ящику мусорному. Що вона вибирає? Я порося там купляю, тут вибираю там. Так що вибери в ящику, там мусорки, хліб, усе. А мусор не неси додому. Я не знаю, що вона від цього має. Ну, они тянут все домой, перебирают, сортируют по мешкам. Что потом, куда дальше, я не знаю. Этому учатся дети. А дети – это будущее, я не знаю, как они потом будут жить. Однак всі семеро дітей мають доволі пристойний вигляд, кажуть сусіди. Дітки очень ходят вежливые, все время идут здороваются. И дети, я удивилась, несмотря на то, что их много, они все время чистенькие, такие ухоженные, не грязные, одеты. А бути. У школі теж кажуть, до дітей претензій не мають, хоча їхня успішність шкутильгає. З мамою викладачі говорили неодноразово. Марно. Мама обіцяла, запевняла дуже і дуже, але коли відвідували на дому класні керівники, соціальний педагог, то виявляли, що бруд так на місці, не вивезений, не приведено до порядку. Складаємо акти про відвідування, направляємо в соціальні служби, де вказано, що отака обстановка. У соціальній службі про ситуацію в родині теж знають. Сім'я на обліку з 2017 року. Проте тільки зараз працівники перейшли до конкретних дій. Наразі дітей ми забрали для того, щоб вони були в нормальних умовах. Зараз вони перебувають, як я вже сказала, в лікарні. Потім буде вирішене питання про переведення їх до центру реабілітації. Наразі ми не ставимо питання про позбавлення матері батьківських прав та кардинальних якихось дій. Ми надамо їй час для того, щоб вона навела лад у будинку. Тим часом поліція склала на матір протокол за невиконання батьківських обов'язків. Матеріали передали до суду та ювенальної превенції. Інна Таренець, Василь Самовар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».